Івану Петровичу 90 років. Колишній воєнний лишився на самоті. Йому важко ходити по квартирі, не те, що до магазину. Дідусю здебільшого доводиться сидіти вдома, ба більше в умовах карантину. Соціальна допомога з харчами якраз вчасно. І приємно, ну і облегчення все-таки. Я ж говорю, може бути, хто-то і може ходити. Ну, я теж наблюдаю, як йдуть пенсіонери. Очень тяжело ходят. Здравствуйте, Клавдия Васильевна. Здравствуйте. Вот вам хлебушек, чтобы вы никуда не выходили спасибо. На улицу. Берегите себя. Так, спасибо. Доїхали продукти до 83-річної Клавдії Васильівни. Лікарі кажуть, у період карантину пенсіонерам безпечніше сидіти вдома, а не швендяти вулицею. Я вважаю, що це добре, що це потрібно, тому що вот такие пенсионеры больные, они не могут пойти сами на рынок, в магазин. Люди за 60 у зоні ризику захворювання на коронавірус. У Дніпрі вирішили мінімізувати контакт літніх людей з оточуючими. Безкоштовно доставляють додому хліб та продуктові набори. Якщо ми говоримо про волонтерську допомогу, то це продуктові набори, це хліб, це якісь овочі в виді борщових наборів. Около 100 кілограмів паштета розвезли, якісь каші, крупи, макарони. Із соцпрацівниками згуртувалися волонтери, активісти, підприємці та представники різних конфесій. Людських ресурсів в нас багато. Ось навіть є такі випадки, коли треба їхати розвозити, так, а в нас в чатиках я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, і приходиться казати там, ну, давай на наступний день тебе перенесемо, тому що, ну, людського ресурсу не так потрібно, як потрібно якраз механічного. Механічний ресурс у нас також є, і ну, поки ми справляємося, ну і будемо ми справлятися. З початку карантину пенсіонерам доставили понад 8 тисяч буханок хліба, сотню овочевих наборів, 40 кілограм печива та 200 кілограм макаронів. Під опікою небайдужих 12 тисяч людей похилого віку. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».